Бути волонтером, розповідають тернопільські добровольці, це не тільки поклик душі, це професійний розвиток, вдосконалення знань та вмінь, знайомство з новими людьми та культурами. Це яскраво підтвердив чемпіонат світу з водномоторного спорту в Тернополі, де працювало близько 70 волонтерів, студентів тернопільських вишів. Ми одні з перших в Тернополі, хоча й до того були рухи, де задіювалися волонтери, але от на такому рівні, от на рівні світу, ми, напевно, перші, хто допомагали, і нам це дуже приємно, що ми мали таку можливість, таку честь бути присутніми на цьому чемпіонаті світу з водномоторного спорту. Набрали величезну велику кількість вражень, тому що було дуже цікаво, було дуже різноманітно. І, в принципі, з всіма командами було надзвичайно спілкуватися. І, думаю, не можу виокремити когось конкретно, хто найбільше сподобався, з ким було найлегше спілкуватися, тому що всі абсолютно були дуже привітні. За останніх кілька років волонтери Тернополя не пригадують заходу, де б так масово користувались послугами добровольців. Та навіть попри це серйозних проблем під час чемпіонату світу не виникало. Певно, найбільшою проблемою була комунікація між нами, міською радою, федерацією. Але так як це все відбувалося таке велике масштабне волонтерське дійство перший раз, то нічого дивного немає, що воно проходило саме так. Приємне було все. Люди, які були навколо, та робота, яка виконувалася, той досвід, який отримувався, і навіть ті самі команди, які дуже були здивовані волонтерами, які були за ними закріплені. Від них відгуки просто найвищі. За активне сприяння у розвитку волонтерського руху в Тернополі найкращим волонтерам, які працювали під час чемпіонату світу з водномоторного спорту, подякував міський голова Тернополя. Я чудово розумію, що, на жаль, у нас поки що волонтерський рух знаходиться тільки в стадії розвитку. Є чимало проблем, є чимало недоліків, які треба враховувати. Сьогодні у нас є така ініціатива спільно з університетами, спільно з релігійними організаціями, спільно за вашою підтримкою громадських організацій, молодіжних організацій, зробити цілу концепцію культури волонтера, розвитку волонтерського руху в Тернополі –